Підприємці та власники складських приміщень, що зазнали збитків внаслідок ракетного удару, зустрілися із комісією, яка обстежує пошкоджені об'єкти. Представники комісії попередньо оглядають склади та фіксують факти руйнувань. Приміщення ваше, якщо майно було всередині ваше. Віталій Іванов – власник двох складів. Чоловік каже, що про пожежу дізнався за 30 хвилин після ракетного удару. Побачив це через камери спостереження. Температура така, що поплавлений бал. Спалена вся криша, і це відразу видно, що температура була поза 1000 градусів, якщо поплавлена металоконструкція. Площа першого приміщення – 1200 метрів квадратних, другого – 1600. Все, що було всередині, згоріло, розповів Віталій Іванов. Тут був склад Червоного Хреста, тут в цьому приміщенні. Слідуючому було виробниче, робили склад пластмаси, робили пластмасу. Слідуюче було склад, який виробляв ті самі пікапи для війська з перших днів війни. Віктор Буковський – секретар комісії, яка обстежує пошкоджені об'єкти. Він каже, сьогодні розпочали виїзди та обстежили майже 10 приміщень. Комісія була створена у неділю. Трошки є проблеми, тому що об'єкти деякі завалені, закидані. Деяким власникам потрібен трошки час, щоб зібрати відповідні документи, бо вони частково знаходилися на місцях, де були відповідні обстріли. За словами Віктора Буковського, до складу комісії входять представники управлінь міської ради, пожежно-рятувальної служби, поліції та спеціаліст технічного обстеження. Комісія проводить бесіду з власниками відповідних будівель, об'єктів на визначення об'єму пошкодження. Також уточняємо деякі дані, заповняємо відповідні акти. Відносно цих актів ми вже будемо складати і оцінку, і проводити подальшу роботу. Далі буде передаватися на відповідні обласні і центральні уповноважені органи. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.